Вітаю вас, мої любі! Сьогодні я хочу вам показати дуже простий, але цікавий експеримент. Для нього нам знадобиться склянка, вода та шматочок паперу. Наливаємо воду у склянку. Води наливаємо по самі вінця. Накриваємо папером. Тримаємо ручкою, перевертаємо стакан і, дивіться, вода не проливається і папір тримається. А все це, любі мої, відбувається тому, що наш аркуш тримає тиск води. Спробуйте, будь ласка, цей цікавий експеримент вдома. Але не робіть його самі, нехай вам допоможуть батьки. А я з нетерпінням буду чекати на ваші фотографії. Поділіться, що вийшло у вас.